Давайте паперові, здравствуйте, металеві. Національний банк презентував хобігові монети номіналом в 1, 2, 5 та 10 гривень. Ці копійки з часом повністю замінять банкноти. Першу партію ведуть в обіг вже в квітні. Що це дасть Україні та чи підтримують львів'яни такі нововведення? Далі у сюжеті. Нові обігові монети номіналом в 1, 2, 5 та 10 гривень презентували у Києві. У Нацбанку розповіли, що ці карбованці поступово замінять паперові банкноти відповідної вартості. Уже 27 квітня в обіг ведуть копійки номіналом 1 та 2 гривні. А от новими 5 та 10 гривнями українці зможуть розрахуватися в 2019-2020 роках. Українці зможуть розраховуватися одночасно і новими монетами, і банкнотами відповідних номіналів необмежений період часу, доки монети природно і поступово не замінять і не замістять банкноти в обігу. На нових монетах розміщене зображення тієї визначної особи, яка була зображена і на паперових банкнотах. Також вони відрізняються не тільки за зовнішнім виглядом, а й за вагою. 1 гривня – найлегша, а 10 гривень, відповідно, найтяжчі. Крім того, на металевих грошиках викарбували і державний герб України. Так, от так я покажу, так? За словами економістів, залізні гроші низьких номіналів наблизять нас до Європейського Союзу, де також існують монети 1 та 2 євро. На економіку України це не вплине ніяк, тільки допоможе зекономити на обслуговуванні і виготовленні паперових грошей. Паперові гроші служать значно коротше, ніж металеві монети. І випуск металевих монет, і випуск паперових має свою собівартість. Але якщо ми поділимо ту собівартість на час життя цих коштів, то ми побачимо, що металеві монети значно довше служать. Через зношення банкнот гривні щороку вилучають близько 800 мільйонів штук купюр. Більшу частину утилізованих грошей становлять саме банкноти від 1 до 10 гривень. А от досвід інших країн свідчить, що таке заміщення відбувається поступово. Тож українці не відчуватимуть незручностей. Ми і вирішили поцікавитися у львів'ян, як вони ставляться до таких змін. Я рахую, що вони ще потрібні нам в нашій Україні і жителям міста Львова. Ним легше розраховуватись, наприклад, купуючи навіть дітям морозиво. Ну і номіналом 1000 гривень нам також і не помішало би. Нам просто замінять паперові купюри. Це наслідок інфляції. Я думаю, при закладеному курсі долара по 30 на цей рік він виросте ще більше. І паперові купюри просто себе знецінять. Також Національний банк України ще наприкінці минулого року анонсував, що перестане виготовляти монети 1, 2, 5 і 25 копійок. Оскільки ці карбованці майже припинили відігравати істотну роль у розрахунках населення, а їх виготовлення тепер стало дорожчим за номінал. Не дивлячись на всі плюси таких нововведень, вивести з обігу дрібні монети – це скласти руки перед девальвацією гривні і подальшим знеціненням національної валюти. Давид Берішвілі, Юлія Янішевська, Григорій Сюськін. Правда тут.